дуже класно. От Маша Перлина, ми тут у меншості, тут на цій сцені. Володя, похлопай мені. І Маша. То йди не сюди. Я обіцяла обійми Володимира з Херсона. Під бурхливі овації! Чорнобай, привіт! Обійми, давайте, я обіцяла. Що він сказав? Не скажу. З Чорнобаєм. Так, я з Чорнобаєвки. Вчитель! На мить забувся, що йде війна, тому що ви нам даруєте це свят. Але все це завдяки зусиллю. Я сподіваюся, ви не вчитель фізики. Я математик. Ну, я десь була поруч, тому що коли ти не вчив фізику, життя таке цікаве. Це для мене, до речі, я погано знаю математику і фізику. Хімію відчуваю. Хімію? Обережніше. Обережніше, бо є такі, знаєте, в різні пабліки, то все, завтра одруження. У мене дружина. Дружина. Привіт, Тетяна. В один день зі мною, не може бути. Тетяна, дійсно, правда? 25-го, у мене паспорт. Та не зі мною, то з президент. Так, Танюша, віддаю. Ви хотіли, щоб забрала? То ми моргніть просто. А з нею рік за два, то вона шикарна жінка.